Так починається ранок Ольги Навроцької. Після сніданку одразу до справи. Ольга перетворює фрукти на апетитні солодкі суміші, те, що називаємо варенням. У мене в родині всі любили готувати, і це захоплення передалося і мені. Вишня в шоколаді, ківі з коньяком, мед з кульбаби і навіть агрус фарширований горіхами. Такого не скуштуєш де-інде. Оскільки варення – це не є щось нове, це такий продукт, який є у кожної господині вдома, і бабусі готували. І я розуміла, що я маю відійти від такого стандартного підходу і створювати свої власні рецепти, які властиві тільки мені. Одного разу я подорожувала Європою, купила варення з ківі, попробувала, і воно мені зовсім не сподобалося. Воно таке було суцільне місиво, несмачне, і, власне, в мене була мрія створити свій рецепт з цього унікального фрукту. При варці в кінці, при температурі 300 градусів, додаємо коньяк, який випаровується і залишається лише кондитерська нотка. Крім смакових якостей, варення має зберігати корисні властивості фруктів, вважає господиня. Те, що варення не корисне, це є міф. Варення зберігає до 60% вітамінів, які є в фрукті. Ольга охоче ділиться досвідом своєї справи. Переконана, успіх залежить не лише від бажання, а й від підтримки. Син Ромчик та чоловік Роман – її головні натхненники й помічники. Кожна баночка – це, відповідно, вкладена душа, і цю душу треба вміти гарно подати. Секрет успіху у тому, щоб робити те, що тобі подобається, те, що приносить задоволення, а також, щоб дарувати людям емоції позитивні і насолоду смаку.